Японський фотограф Кен Окі вважає себе вільним художником. Він обожнює подорожувати рідною країною і фотографувати все довкола. Аж якось в одній з мандрівок він побачив моторошне видовище. Сотні людських скульптур серед лісу. Більшість з них – це звичайні люди, деякі схожі на міфологічних істот. Всі ці статуї були створені з ініціативи місцевого багатія, який 30 років тому виклав за них аж 53 мільйони доларів. Він мріяв створити парк розваг, та охочих відпочивати серед цих скульптур не знайшлося. Тепер, завдяки фотографу, у парку почали з'являтися туристи.